На полонині пасуться зо два десятки буйволів. Попри грізний вигляд і вагу на тонну, а то й більше, тварини спокійні. Нині в них пообідній сон. Та спиться не всім. Яфен та чортополох з'ясовують стосунки. Випасаються буйволи край села за умов максимально наближених до дикої природи. Допомагає в цьому електрочередник. Дротами йде струм. Він відгонить тварини і не дозволяє заходити далеко в гори. Поголів'я буйволів карпатської породи відроджує в Україні німець Мішель Якобі. Приїхав сюди 10 років тому. Каже, захотів пожити в дикій природі. Зупинився на Закарпатті. Спочатку його тут зустріли з пересторогою. Як вивчив мову, сприйняли за свого. З місцевими людьми я легко говорю. Мішель розповідає, за своїм потенціалом карпатське буйволя – найліпше з-поміж наявного. Карпатські буйволі мають дикі, мають розумні і дають чуть-чуть менше молока. А болгарські вже чуть-чуть мають тупі, а мають продуктивні, мають молочні. Іван Сарвадій – Мішелів сусіда. Розповідає, коли дізналися, що німець приїхав відроджувати поголів'я, односельці враз підтримали його. Корови були, кози були, а буйволи не були. Знаєте, як підступити до нього, ні? А чого ні? Частину вирощеного німець продає, частину роздає селянам. Задарма карпатські буйволи дістаються бідним, але працьовитим закарпатським родинам. До бідні люди, котрі хочуть мати свої молочні продукти і кормити свої діти з цьому. Ви даєте, ну, чи продаєте, що відбувається? Так і так. Там, де господар показує приклад, да, ці бізнеси на території Закарпаття всі успішні. Всі успішні. Там, де господар сам. Нині в череді буйволів тварини із Сербії, Болгарії, Румунії. Верховодить українець Яфен. Німець каже, коли змішувати ріжні породи з генетично сильною карпатською, виходять ось такі велетні.